50 гривен. Что и капуста. Дорога капуста стала. Да, конечно. Та это с ума сойти. 52 гривны. Так кропивничани нині реагують на вартість звичайної білокачанної капусти. За тиждень ціна за кілограм злетіла майже удвічі. 28 гривень. Це вона коли подорожчає. Капуста взимку чи не єдиний овоч, що живить наш організм вітаміном С та іншими мікроелементами. Зберігає корисні речовини навіть у квашеному вигляді. Крім того, в капусті дуже багато мікроелементів, таких як калій, фосфор і кальцій, які допомагають в регулюванні серцевого ритму і підтримують серцевий м'яз на робочому стані. Незважаючи на всі його багатства, цей овоч був чи не найдоступніший взимку. В том году, к примеру, капуста была в это время 15 гривен обычная и около 40 гривен квашеная. То в этом году, в это же время, получается, обычная стоит около 22 гривен килограмм, а квашеная уже 50 гривен. Продавчиня Світлана за 20 років роботи на ринку таке здорожчання капусти бачить вперше. Ну, с чем это связано? Может быть, с перевозкой, может быть, с погодой, может быть... курс доллара. Если так считать, то с 10 она стала до почти до 30, это считайте вот как бы так. Если бы хотя бы хоть какой-то срок был на это все, а буквально за какой-то 5-4 дня, то это, конечно, это удар. Виробники квашеної підраховують збитки. Если мы поставим по 60 гривен, уже никто брать не будет. Поэтому берем дорого капусту, а пытаемся удерживать цену. Хоча б по 50 гривень. Економісти ж такий ріст цін пояснюють здорожчанням продуктів за кордоном. Навіть те, що в нашій країні буде гарний врожай, воно не вплине на зниження ціни. Тому що експортер не буде продавати на внутрішньому ринку дешевше, ніж це є на зовнішньому. Кропивничани тим часом дедалі частіше відмовляються від капусти. 30 гривень кілограмчик. А, ні, не надо. Дієтологи ж наполягають, капуста особливо необхідна людському організму в зимові і весняні місяці, тож радять залишити овоч в раціоні. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.